Контейнери для сміття в центрі спортивного майданчика. Виявляється, це можливо за адресою вулиця Океанівська, 18/2. Все на власні очі бачила наша знімальна група. Звичайний двір у Корабельному районі. Будинки, яким майже по 70 років, невеличкі хрущовки. За старими планами в центрі завжди розташовувалось спортивний та дитячий майданчик. Вони є, але... Була оборудована спортивна площадка під теніс і під футбол. От. Усиллями ЖЕКа, Корабел, бывший завода «Океан» ЖЕК, вот все это здесь уничтожено. Зняли огорожу навколо спортивного майданчика, і це фактично звільнило місце для встановлення контейнерів для сміття. Отже, в центрі двору, де, не дивлячись на знищення майданчика, грають діти, утворився смітник. Сумна доля і дитячого майданчика розташованого навпроти. Тут були пісочниці, качелі для дітей. Ну, естественно, большая машина мусоросборная, которая проезжает, сама весит где-то порядка 10 тонн. Вот. Разворачивая здесь, она эти детские песочницы и грибочки все полностью напрочь уничтожила. Розкорочена дорога у дворі, зім'я та гойдалка на колишньому дитячому майданчику і мусорні контейнери з сильним запахом в центрі двору. Таку картину ми побачили. Аби сміттєзвоз не проїжджав повз вікна будинку, його мешканці встановили огорожу з автомобільних шин. Трохи допомагає. Мешканців обурює, що зовсім поряд є смітник, встановлений ще 50 років за всіма нормами. Зараз там тривають роботи зі встановлення огорожі для контейнерів. А поряд розташувався дитячий майданчик, який повинен бути у горизвісному дворі. Люди хотіли, щоб його встановили на місці старого, але є ризик, що він теж буде зруйнований. Зверталися і по допомогу, проте відповіді невтішні. Департамент ЖКХ, я позвонив Палько, пытался з ним зв'язатися, вот, щоб його проінформувати, щоб він, може бути, прийняв якісь міри, вот, контрміри по установці вот цих вот мусорних контейнерів. Вот. Прийняли усне заявлення, по телефону, і мені буде, сказали, дан ответ. Звернення до засобів масової інформації – це майже остання надія мешканців прилеглих будинків, що їх нарешті почують і дадуть відповідь, навіщо на одне подвір'я два смітники, а також відновлять дитячий майданчик. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.